Направляти на суд медекспертизу будуть лише померлих з ознаками насильницької смерті. Ця норма закону лишається незмінною. На хвилю обурення в соцмережах фахівці контраргументують. Зміни до кримінального кодексу не передбачають, що всі тіла лежатимуть вдома днями. Для медичних закладів, для людей, які померли вдома, які давно хворіють і звертаються в поліклініку, це не буде мати ніяких змін, скажімо так. Вони це з'ясують, якось воно з цього вийде, тому що мені здається, що цей ажіотаж більше надуманий. Тіла за знаками насильницької смерті справді на розтин направлятимуть не слідчі поліції, а слідчі судді. Торік для з'ясування причин смерті в області проведено майже 2000 таких розтинів, повідомив начальник обласного бюро судмедекспертизи Микола Сергеєв. Аби люди не зазнали незручностей через малу кількість слідчих суддів, на нараді домовились приймати тіла до моргу одразу, а проводити експертизу вже з дозволу Феміди. Це рішення Верховної Ради, яке повинно виконуватися, і закон на сьогодні. Але щоб хоч не лежало у квартирі чи в будинку, що є домовленість, доставляють людину і прикладати клопотання, що до суду пішло, і їм будуть це підставою, що можна прийняти на збереження. Людей це не зацепить. Це цепляє тільки правоохоронну систему, взаємовідносини, слідчий, прокурор і суд. Все. Тут терміни можуть бути. Якщо це було раніше протягом 2 годин, то зараз це може бути 6 годин. Під час прес-конференції заступник головного полісмена краю наголошує на іншій проблемі. Тепер слідчі мають брати в судді ще й дозвіл на обшук, арешт майна чи затримання особи. Це ускладнить проведення досудового розслідування. Видаватимуть дозволи лише в Рівненському міському суді. Через клопотання з усіх районів навантаження на нього зросте вчетверо. Тут слідчий виносить клопотання, йде в суд, реєструє його в суді. Канцелярія суду заганяє його в свою, скажімо так, технологічну систему, яка визначає слідчого суддю, який буде розглядати це клопотання. Слідчий суддя отримує ті матеріали, які від слідчого надійшли, і проводить засідання під звукозапис. Приймає рішення, розробляє ухвалу і тоді видає. У нас в день поступає до 100 матеріалів, і ніхто не може першочергово те зареєструють чи інше, воно йде по черговій реєстрації. І тому він може простояти сьогодні до обіду, а потім треба цей же день розглянути і винести. Це не так просто. Тому це от така одна із новел, яка не покращує, на мою думку, а вона ускладнює і доступ до правосуддя. Завтра парламент може розглянути зміни до закону та повернути слідчим повноваження. Якщо цього не трапиться, в обласному управлінні поліції готуватимуть особливих копів. Вони для оперативності передаватимуть в міський суд клопотання з далеких районів. Володимир Струс, Руслан Савляк, Микола Мельничук, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».